Так звучить мертве море. Космічний ландшафт. Таке враження, що на Марсі. Над марсіанськими ландшафтами жодного птаха. Під ногами тонни мулу. І чути хрускіт мушель. Це дно Каховського водосховища, що вже двічі ставало трагедією для усього живого на десятки кілометрів довкола. Це последствия війни. Теракт росіян вщент розтрощив його життя. Так, щось ви мене вибили. Почекайте. 6 червня Олег Пащенко, директор Каховської ГЕС, щосекунди перевіряв новини. Дзвонив знайомому нову Каховку і питав, чи правда. Там все життя. Звідти нас везло. Про особисту трагедію наважується розповісти вперше – нам. Це такий жах, що мама не горює. І в якийсь момент, здається, розмови не вийде. Я сам себе не розумію, чому в мене так. Вибачте. Село Мар'їнське – одне з багатьох, що опинились на березі Мулу. Все життя тут було зав'язане на Каховському морі, розповідає староста села Віктор Васильович. Наш населений пункт, як і десятки, мабуть, сотні інших, жили за рахунок того, що у нас була ця водойма. І не тільки рибальство, а маю і огородництво, садівництво, ячівництво. По два врожаї на рік. Садили навесні, збирали врожай і садили на початку липня і жовтий-листопад місяць інший врожай. Саме на березі Мар'їнського лишились тонни дохлої риби, коли море зникло. Приблизно на 6-метровій глибині вона захована. Гарненько заховали. 3 мішками кілограм по 50 хлору було. І туман стояв, як висипали. З неділю довелося викачувати цей хлор. Що таке дефіцит води, як складно її добути і наскільки посушливим може бути літо у цих краях, де без поливу уродять хіба горіхи, зараз тут відчув кожен. Можуть порозказувати, ви ж розумієте. Ви уявляєте собі? Ви не уявляєте. Ми вас запрошуємо пожити у нас. Це дуже тяжко. Без води село, це ж вже позоречко, коли води живе. Близько 3000 населення на сьогоднішній день. Ми видаємо воду, бутильовану, яку привозять. Нам без моря, це взагалі, я не знаю, це катастрофа. Робили заново чи щось робили. Ми тут не виживемо без води. 6 червня 2023 року у 2:50 пролунав вибух. Росіяни підірвали Каховську ГЕС. Вже на світанку на очах мар'їнців вода щогодини відходила від берега. Не гаючи часу, люди згуртувалися і почали будувати свою дамбу. Щоб урятувати цей маленький клаптик затоки. Ми брали оттуда руками каміння, робили 2 пороги, навіть 3, руками викладали. І зробили ми його за одну добу. За одну добу. Зараз звідси черпають технічну воду. Бочками, відрами, каністрами. Воно насоси отам. Маленький насос, який підкачує. Раз привезли. Нічого. Да. Полів на городі. А до города треба ж набрати, привезти. І заразом скупаюся до неї виїжджати. Розглядаючи Мар'їнське на супутникових знімках, помічаєш точно квадратами поділені ділянки. Так, кажуть місцеві, 70 років тому тут розкреслювались ділянки для їхніх батьків і дідів. І лише зараз, коли водосховище зникло, місцеві вперше побачили залишки хат і пеньків столітніх дерев, про які їм з дитинства розповідали батьки.
той бідою, де степі били чорне було. Земля Суховіїв. Радянська кінохроніка 50-х років розповідає про чорні бурі Херсонщини. Український степ знемагав без води. Посухи траплялись кожні 3-5 років. Повоєнного, голодного, посушливого 1946 року Сталін вирішив замахнутись на ще одну велику перемогу. Цього разу над природою. Це рішення партії і правительства восприйняв всією душою совєтський народ. 50 років. Живий Сталін. Країна пережила Голодомор, великий терор, німецьку окупацію, потім совєтське звільнення, потім голод 46-47 років, Берія розправив крила, тисячі політв'язнів, сотні тисяч розстріляних, вбитих. Ну хто б пручався? Людям наказово сказали, ви переселяєтесь і все. Система Совєтського Союзу була досконало розроблена, щоб діяти проти людини. Зрошення земель на півдні материкової України і в Криму. Судноплавство, виробництво електрики, турбіни Каховської ГЕС мали буквально запустити нове життя на занепалому півдні. Сталінський проект мали не будувати, а зводити. І зробили це швидше за п'ятирічку. Адже вони хотіли ці водосховища продемонструвати найбільшу водосховище в усьому світі. Наближається день, коли над Дніпром засяють вогні Каховської ГЕС. Питання про те, що мають бути якісь інші сценарії для її побудови, вже не стояло. Дном Каховського водосховища стали сакральні землі українців. Це є великий луг, пуповиння українського козацтва. Тобто це система маленьких річок, островів, заплав, Січ, матір, батько, великий луг. Люди, партійці, досліджуючи цю територію, прекрасно розуміли, що вони затоплюють не просто низку сіл, а що вони створюють прецедент, коли буде затоплено, ну, скажімо так, Нотр-Дам-де-Парі або Колізей. Мабуть, єдиний так затримався в цьому житті, який бував на дні Каховського моря ще при його будівництві. Тобто ви були? Да, на дні. Да, я релікт. Рівно 71 рік, приблизно саме в цей час. Петро Вольвач – таврієць у 10-му поколінні. Пам'ятає, як малим виписав худобу в дніпровських плавнях, що звалися «Великий луг». 52-й рік на півдні України був дуже посушливий. Практично все вигоріло, і худоба ходила голодна, і міг би бути тваринний голодомор. Щоб врятувати худобу, це не тільки наше село, а багато колгоспів гнали худобу туди в плавні. Це було єдине місце, де буяло життя, де було багато трави, тисячолітні дуби, верби, тополі. Дорослі люди, кілька чоловік не могли охопити. Риби, озерця, риба кишіла. Ну, зовсім інше життя. В цей час почалися готувати дно Каховського моря. І це була, як тоді писали в пресі, комуністична стройка віка. 14-літній хлопець запам'ятав на все життя, як на широких дніпровських плавнях рубають, корчують і палять столітні верби осокори і тополі. Навіть дитину я розумів, що це варварство. І я пропускав це через призму того опалення нашої і сільських хат. Куреєм, бадиллям, соняшника, яке антилюдське ставлення, таку цінність, деревину. Обливається солярка, як водою, підпалювалось, і за 60 кілометрів можна було бачити оці вогнища. На все життя я запам'ятав. Петро Вольвач згодом стане екологом. Працюватиме в Криму і напише про високу ціну дніпровської води на півострів не одну книгу. Шосте червня 2023 року. Поворот на мить у російсько-українській війні. Росіяни використали зброю масового ураження. Вони точно знали, куди і як бити. Цунамі прісної води змивало все на своєму шляху, вбиваючи і заганяючи у пастки все живе. Це
Це був гідровузол вражаючих розмірів. Висота дамби – 37 метрів. Машинна зала ГЕС сягає 56 метрів. Це як 19-поверховий будинок. Ця махина тримала море. 18 кубічних кілометрів води. Наш стратегічний запас. Вибухи зсередини, а потім багатотонний потік води розтрощив бетонну споруду як пластикову іграшку. Довжина усіх пробоїв складе майже 400 метрів. За рахунок того, що отакі сумасшедші витрати води 30-40 тисяч метрів кубічних в секунду, Каховське водосховище почало швидко міняти свою конфігурацію. Вже 9 числа приблизно 27% всієї площі було оголено і воно було осушено. Ще в лютому 23-го року науковці одразу кількох інститутів змоделювали наслідки. Сценаріїв було багато. Справдився найгірший. Синицю Якубеа, да. Це ульмус мінор, да. Оце хірацію мумбилятум. Ага, ну ми так і написали. Поліантимус чи акріс ранонкум? Ви як ці заклинання з Гаррі Поттера кажете. Ця група біологів досліджує біорізноманіття степів Херсонщини. Новина про підірвану греблю змушує науковців відкласти поточну роботу і негайно вирушити у зону лиха. Я сприйняв це, о господи, отепер тільки цим доведеться займатися. Відразу якби включився вже науковий підхід, що може відбутися, наскільки це катастрофічно. У перші дні вся увага до території нижче Каховської ГЕС, куди хлинули тонни води. Досі це єдина ділянка, що зберегла природній вигляд після побудови греблі – 140 кілометрів. Гектари унікальних національних парків. Усе це накрила 5-метрова хвиля. Що виживе, а що зникне назавжди? Іван Іванович вже здогадується. Він із колегами створював ці парки. І знає на пам'ять понад 5 тисяч назв рослин. Це водяний горіх або челім. Це їстівний горіх. Це ще малий, вони бувають набагато більші. Спровокована повінь затопила його будинок-музей неподалік Херсона. Родинний спадок. 150-літня хата, в якій Іван Іванович збирав старожитності, пішла під воду. По самий дах. Ткацький станок, таке меблі старовинні, те, що у моїх там бабусь, батьків було. Батько зробив українську піч. Однак зараз науковець більше хвилюється за волошки та дуби, які можуть не пережити велику воду. Там дуже багато рідкісних видів. Наприклад, там волошка короткоголова. За межами пісків ніде в світі більш не зустрічається. І там, де піски були підтоплені, то 100% що вона загинула. Якраз вздовж берега Дніпра там росте багато дубів-виведнів, які найбільші дуби у нас. 100, 150, 200 років. От вони під великою загрозою. Береза Дніпровська – дуже рідкісний вид, він є тільки там. Національний парк Олешківські піски створений не для піску, а для неї фактично. Але вона вимирала всюди, де по якихось причинах хоча б на короткий період піднімався рівень ґрунтових вод. Зараз весь ареал берези Дніпровської на якийсь час пережив найбільший в історії скачок рівня ґрунтових вод. Група біологів склала перелік рослин та тварин, які через теракт росіян опинилися на межі зникнення. У ньому схожий на кенгуру ємуранчик Фальсвейна, мишівка Нордмана та сліпак піщаний. Ці створіння мільйони років жили у товщі пісків. У перші тижні після теракту їхні тунелі наповнились дніпровською водою. 70% всієї вистової популяції – це якраз от смуга вздовж Дніпра. Розпач був. Це все якось може зникнути. Одна з головних аксіом екологів – все пов'язано з усім. Мільйони років природа створювала зв'язки, їх усі досі не знає ніхто. Щороку інстинкти ведуть тисячі птахів з Африки до українського півдня. Цим заплавам Дніпра вони довіряли найважливіший період у житті – гніздування. Тут всі умови – безліч очеретяних острівців, кущів, багато риби – було. Доки хвиля води не змила їхні гнізда і корм.
щонайменше 11 тисяч тонн риби загинуло. От якщо намалювати карту Європи для птахів, а не для людей. Південь України, він буде дуже особливим. 100% пташенят і гнізд змило цим потоком. Це найбільший відомий нам удар по чисельності птахів. Птахи, які харчуються рибою, наприклад, вони регулюють чисельність риб. Якщо вони перестануть це робити, частина риб може різко збільшити свою чисельність. Частина цих птахів, вона зникає. Вона настільки налякана, що вона шукає інші території для живлення і потім не повертається. Колись повернуться їх пташенята, може. Тому що пташенята завжди шукають нові місця для гніздування. Але це може на один рік прийти. Пелікани відреагували миттєво. Після того, як їхнє улюблене місце Дніпробузький лиман переповнила брудна прісна вода, вчені помітили небувало великі колонії на сусідньому Тілігульському лимані, що на межі Одеської та Миколаївської областей. «27 червня. 21-ша доба після підриву дамби. Територія вище колишньої греблі. Тут інша біда. 2000 квадратних кілометрів, що десятиліттями були під водою, опинилися просто неба. Порожнеча розміром з 3 Києва». Зараз я йду по дну Каховського водосховища. Тут наді мною мало би бути ще кілька метрів води. Реакція – катастрофа. Дивіться, шок. Тому що невідомо, що буде. Ви бачите, такий рельєф, отака. З одного боку камні виступають, з іншого боку вода. Космічний ландшафт. Таке враження, що на Марсі. Кінцева точка експедиції – дно Каховського водосховища. Неподалік Мар'янського. А тепер займаємося тим, що було до 56-го року. Дно. Подивимося, що тут. Це одна спроба. Вже є. На березі Каховського водосховища розташовується цілий ряд промислових підприємств Нікополя, Марганць, які є такими технологічними гігантами. З'ясувати оці важкі метали, той же марганець, скільки його є в тому молі. Заміряли, і наш прилад, який 80 сантиметрів висотою, він повністю занурювався. Тобто там більше, ніж 80. Найбільше побоювання – чи станеться Земля пустелею? Вчені розкладають мітки магнітики на мулистій ділянці, аби через рік перевірити, чим вона заросте, якщо заросте. Десятий день після підриву дамби. Попутний вітер зігнав токсичну хвилю з Каховки до узбережжя Одещини. За сотні кілометрів сюди принесло будинки, автомобілі, телевізори, холодильники. Тіла мертвих тварин. Таким Чорне море важко бачити. Это только тут этот пляж. Корень, который прибило нас к берегу сюда. Это корень дерева этого? Нет, это камыши. Камыши. На мул, камыши. Это же уже... Это берег какой-то речки был. Що море отруєне, видно неозброєним оком. Але місцеві екоінспектори щодня беруть проби води. Потрібен точний діагноз. Можна уявити велику каналізацію. Велика кількість прісної води, вона вимила весь бруд з домівок, на нафтопродукти. В когось нещодавно стояв генератор через блекаути з якимись масльонками, там, мастилом, каністри з пальним, машини, якісь затопило АЗС, а десь змило якийсь цвинтар. Лабораторні дослідження підтверджують, на п'ятий день після підриву Каховської ГЕС за фізико-хімічними показниками Чорне море перетворилось на річку.
Нормальна солоність для морської, для води Чорного моря. Нормальна солоність для Чорного моря від 12 до 18 грамів солі на літр води. Води, солі. То у цьому ж випадку розпріснення моря аж до 4 проміла. Щоб зрозуміти масштаб катастрофи, потрібно побачити морський ландшафт. Найбільша глибина Чорного моря – понад 2000 метрів. Але єдина мілководна частина до 150 метрів – це шельф поблизу України. І це не рестилище, пологовий будинок для більшості морських мешканців. А тепер уявіть, саме в розпал сезону розмноження туди одномоментно хлинули тонни прісної брудної води. Нормальна солоність мала бути 15-16 проміля вже. І тут, коли зараз вже не рестує риба, розмножуються безхребетні, тобто почалося літнє життя нормальне таке. І тут приходить вода 3 проміля. Велика риба може втікти, в принципі. Ми бачили, що краби бігають по березі. Ну, на березі воно помре просто, тому що воно ж без води не може. Вони вибігали на берег просто від цієї прісної води. Інші там всякі черв'ячки, речки, це все буде помирати поступово. Іде просто такий осмотичний тиск на організм, нирки просто не витримують. Море закривають для людей. Офіційний дозвіл на дослідження морського дна отримує лише Олександр Куракін. Поліція, прокуратура і екологічна. Генеральна прокуратура, поліція та екологічна інспекція посприяли, і ми отримали дозвіл на підводні роботи. Олександр збирає докази воєнного злочину росіян – екоциду. Вони ляжуть у кримінальне провадження Генеральної прокуратури. Багато людей запитують, а як же там море? Там же такий жах коївся. От 6 червня, в другій половині дня, ми ось тут уже відбирали проби, щоб означити рубіж – до і після. Чи зможе Чорне море одужати після потрясіння? Як воно станеться? Як воно подіє? Просто зараз учені говорити не готові. Ми повернемося сюди за кілька місяців. Одеський зоопарк. Місце, що стало таким собі Ноєвим ковчегом. Коли у Чорному морі опинились сотні тварин з Херсонщини, українці рятували їх по всьому узбережжю. Я неймовірно вдячний всім людям, які небайдужі, які ловили цих тваринок, які їх там сажали у скляничці з прісною водою. Привозили по одному тритончику, по дві жабки. Це дуже зворушливо. Нам вдалося врятувати тільки малу краплю від такої загальної кількості. До зоопарку потрапило більше 300 тварин. Ця красуня 5 діб без води і їжі на острівці зі сміття чекала порятунку у відкритому морі. Її знайшли і врятували наші морські воїни. Рятувальна операція пройшла добре. Таке чудо плавало в Чорному морі. У зоопарку тварину відгодували і відпустили на волю. Як і сотні інших врятованих – жаб, птахів, ондатр, єнотоподібних собак. Єдині, хто лишились на збереженні – червонокнижні тритони дунайські. Подивіться, які вони гарні. Червоні животики. В Україні є 3 мікропопуляції цього тритона – на Дунаї, в Карпатах є дунайські тритони і на Дніпрі. Ми поки що їх тримаємо, вирішуємо, де ми саме будемо випускати. Найліпше було б, напевно, на то місце, де вони, звідки вони родом, але там зараз зруйновані ці екосистеми, і там вони наразі можуть не вижити.
все последствия войны. З'ясувала, що ви взагалі народились в Новій Каховці. Сам, і ви фактично виросли разом. Де ви це все? Да. Я народився в Новій Каховці. Я там все життя. Так, щось ви мене вибили. Пащенко, директор Каховської ГЕС, якої вже не існує. Вперше він наважується нам розповісти про особисту трагедію, яка почалася задовго до 6 червня. 24 лютого 2022 року, попри бомбардування і наближення ворожих колон, він пішов на роботу. В 10:40 вони вже були на станції. Частина їх зайшла на станцію, окружили. Техніки дуже було багато. Він і ще близько 200 підлеглих були заручниками росіян. Олег Григорович в окупації жив і працював 4 місяці. Щоб не стати колаборантом, коли росіяни почали змушувати перереєструвати ГЕС на Росію, Олег Григорович зважився на відчайдушний крок. Свої установчі документи були вкрали на ГЕСі, там змогли вивезти і знищити, щоб їм нічого не досталося бази. Так що ми немножко партизанили теж там. Ми з жінкою, коли тікати хотіли, так ми десь неділі дві тільки тренувались на блокпостах. Ну як тренувались? Це як? Як? Ну, щоб вас не вбили. Я на своїх глазах бачив стільки людей вбитими. Воно ж так. Треба під'їхати в блокпосту. Руки поставити на зверху, щоб тебе бачили. Іначе вони просто стріляють в машину. Жінка взагалі не виходила. То ми коли їхали від Нової Каховки до Армянська, 18 блокпостів. Тікав в суботу, в неділю. Тому що, якщо б я... Мене вже понеділок шукали там. Я через Крим, Владикавказ і Грузію. А потім з Грузії Турція, Румунія, дочка прилетіла в Грузію, звідти нас везла. Я сам себе не розумію, чому. Вже на підконтрольній Україні території він тримав зв'язок з тими, хто залишився в Каховці. Наші люди, коли там працювали, їх не в кожне місце пускали. Явно щось вони там вже тоді закладали. Як так сталося, що вибух зруйнував турбіни вагою по 100 тонн кожна? Як впали залізобетонні 5-метрові стіни? Олег Григорович каже, це міг зробити лише вибух зсередини. Зроблено так, щоб її неможливо було зруйнувати. Розчетом було, щоб пошкодити, не зруйнувати, не знищити, як це було зроблено. А щоб тільки пошкодити, це 3 авіаційні бомби по 500 кілограм. І ще й в одне місце треба було попасти. Там же ще й вода, вона б амортизувала все це. Ми бачимо зйомки, що 3-й, 4-й і 5-й гідроагат там максимально потрощили, там стіни просто склалися. Цей удар він особливо тяжко переніс. На Каховський ГЕС за 30 років роботи Олег Григорович пройшов усі ланки – від інженера до директора. А ще цю дамбу будували і його батьки. А чим ваші батьки займалися там? Бетонні роботи виконували, бетонували ці гідроспоруди. Мати розказувала, що вони навіть ногами місили бетон. Батько на стройці працював крановщиком. Нова Каховка, де виріс Олег Григорович, місто, побудоване для будівельників
і працівників гідровузла. Тепі під Херсоном родилась нова Каховка. В системі совєтської держави, по суті, це табірна система. Приїжджаючи в те місто, начебто, на будівництво, ти там залишався. Ось тобі новий барак, ось тобі можливість квартиру отримати. Для людей з сіл це був єдиний шанс отримати паспорт і освіту. Знакома нам бетонщика Серафіма Нікуліна, ми зустріли за партою. Молодь вибивала собі місця в училищах і роботу на будівництві, хай якою каторжною вона була. Мої батьки теж. Села мати була десь за 60 кілометрів від Нової Каховки. Створення людини совєтської передбачало, що жінка брала кувалду і била по цій рельсі. Можливо, колись кликала когось на обід, як в Харка, а з іншого боку вбивала свяхи в ту рельсу. Це було страшним явищем. Работали днем і ночі. У комсомольській гарячці великих будов Україна втратила річку Дніпро. Натомість із 1932 по 1976 з'явився каскад великих дніпровських морів. Наш стратегічний запас води зберігається саме в них. Погляньмо на ці артерії. З Кременчуцького, приміром, воду отримують Харківщина і Донеччина. А Каховське найбільше за об'ємом давало воду у зрошувальні канали для сільського господарства і водогони міст. Навіть віддалений Бердянськ, що стоїть на Азовському узбережжі, пив дніпровську воду. Якщо загальний обсяг води в каскаді там понад 40 кілометрів кубічних, то 18 із них, майже половина, це тільки Каховське водосховище. 18 кілометрів кубічних. Цього могло б вистачити, щоб покрити питні потреби всієї планети протягом року. Зруйнування цього водосховища – це величезний удар по нашій національній безпеці. Маленький простий приклад. У нас майже мільйон гектарів зрошення був прив'язаний до Каховського водосховища. Якщо ці системи зрошувальні не будуть працювати декілька років, вони втрачають свої експлуатаційні можливості. Розглядаючи лівобережжя Херсонщини, на супутникових знімках помітні безліч дивних кіл. Такий вигляд мають системи зрошення, що робили ці землі найродючішими ґрунтами України. Оце тільки зараз попав на ліпісток. Зараз польової дороги будуть його тягнути. Фермер з Херсонщини Василь Штендера тільки-но розмінував поля. Після окупації, боїв та звільнення його земля мала знову родити. Ми ранньою весною розмінували десь біля 1000 гектар землі і посіяли там ранні культури, соняшник, і ризикнули, посіяли сою. Але ж сою ми сіяли, планували, буде полив, і 4-го числа ми починали сіяти, а 6-го числа – все. Слово «все» означає, що прогнозувати об'єми врожаю вкрай складно. Попри те, що Василь впровадив сучасну систему «Ноутіл», яка захищає ґрунти від випаровування, врожаю все одно буде на 30% менше. Аграрний бізнес став ризикованою справою. Якщо брати Казахстан, який має подібний клімат, так, ну, вони, на жаль, не мають такого рівня врожайності, який є в Україні. Так, вирощувати можна, однак результативність буде дуже поганою. Навряд чи хтось захоче без зрошення, а ми зараз говоримо про майбутній період, через 5-10 років, коли ґрунти почнуть змінювати свою структуру. На півдні України випадає 300-350 міліметрів, а треба не менше 600. Зміни клімату ці тенденції лише посилюють. Температура зросла, кліматичні зони сунулись на 200 кілометрів. Оці останні 10 років, які були найбільш спекотними, можна сказати, коли температура була найвищою, у нас ще ж тут спостерігалися дефіцит вологи досить суттєвий. Серпень став теплішим майже на 2 градуси. Це свідчить про дуже великі зміни в тих екосистемах, які характерні для цього регіону. Що може стати з цими землями без зрошення, науковці ставлять мені в приклад Крим. У 50-ті зрошення було запорукою відновлення півострова після катастрофічного занепаду. Що стався, коли замість депортованих Сталіним татар у 1944 році Крим заселили росіянами? Система потребувала догляду. Доглядати росіяни не вміли, не знала, це не їхня кліматична зона. Поставити косий паркан і посадити березу – це зовсім інше, ніж доглядати за складною екологічною системою.
У 1954 році Хрущов зробив такий собі подарунок Україні. Наші гроші, наші люди і наша вода з Дніпра мали витягнути Крим із соціальної та економічної прірви. Північно-Кримський канал став таким собі рятівним мотузком, найдовший канал у Європі, протяжність понад 400 кілометрів. Дніпровська вода забезпечувала 85% всіх потреб. Ось як зустрічали воду там. Я все життя попрацював в Криму з 58-го року, як поступив в інститут, і практично до депортації із Криму в 14-му році, спеціаліст по садівництву, сільському господарству. То для того, щоб забезпечити зрошення 400 тисяч гектарів Криму, в Україні знищили 600 тисяч земель. Дорого зрошення Криму дніпровською водою обійшлося для України. Після анексії Криму у 2014 році кількість зрошувальних земель зменшилась у 10 разів – із 130 тисяч гектарів до 12. Без подачі дніпровської води півострів почав буквально засихати. Крим – це стала територія, де процеси опустелювання розпочались дуже активно, процеси деградації ґрунтів. І от оці розжарені маси, повітряні з Криму, навіть духовку хтось відкрив, і вони приходять на Херсонську область. Мало того, росіяни своїм господарюванням знищили ті невеликі водойми, які існували сотні років. Вони забирають з річки всю воду. Що відбувається з річкою? Вона повністю деградує. Відповідно, ті водні об'єкти, які зв'язані гідравлічно, пам'ятаєте, пропадали озера, які 100 років були, не пропали. Чому? Це все якраз наслідок втручання людини. Науково доведено, що ми можемо використовувати стоку в межах 10-25, ну максимум 30%. Все решта це вже буде призводити до деградації і незворотних таких процесів. Фортиця. 46-й день після підриву дамби. Вид на Дубовий острів. Звідси починалось Каховське водосховище і мало ось такий вигляд. Сама собі не вірю, що йду посеред Дніпра. Ось тут, де мені води по коліна, колись проходив фарватер і Дніпром ходили велетенські човни. Чи повернувся зараз Дніпро до первісних обрисів? Подивимося на карту 1948 року. Ось яким був Дніпро до побудови водосховища. Ось так змінився, коли греблю звели. А ось такий вигляд має зараз. 70 років штурмів та осадів не змінили русло. Утім, схожість хіба візуальна. Людська рука безповоротно відредагувала екосистему. До будівництва Каховського водосховища на цій ділянці саме водилися 78 видів риб. З них були дуже цінні осетрові риби. Тут були прохідні риби – це оселедець. Тобто чорноморсько-каспійський оселедець, його можна було ловити в серпні, в вересні місяці, тут на узбережжі Дніпра, не везти з Норвегії, як зараз, так, а ловити тут місцеві види. Доки ГЕС працювала, цвітіння води щоліта перетворювалось на стихійне лихо. У 80-ті його намагались побороти зарибленням чужорідними видами – білим амуром і толстолобом. Врешті побороли рідкісні види риб. Наші діти, внуки, все пишуть, що покоління у нас ставить. А що ж ми оставимо? З 78-го залишилось близько 18, тобто 60 видів просто вони зникли на цій території. А це величезний природний фільтр, який виростило у собі водосховище і який помер разом із ним. Мушлі, дрейсени, тонни відмерлих молюсків. Загальний запас цих молюсків у водосховищі Каховському ми оцінюємо приблизно на 500 тисяч тонн. Вони фільтратори, вони забирають воду, все, що у воді споживають, а чисту воду віддають назад в річку. Тобто це сама очисна здібність річки.
від них залежить. Це ракуша з гнилим м'ясом. Це така смердюча пустеля. Відколи рівень води впав, туристи тут активно форсують Дніпро, аби побувати на нових островах. Але баклани із пташенятами зовсім не раді відвідувачам. Зараз люди йдуть до бакланів, вони їх турбують. Так, що буде робити? Він буде відлітати. Але ось ця невелика частина земель, що вийшли з-під води, виглядає обнадійливо. Оголені простори почали вкриватись смарагдовими килимами. Це означає, що пустелі і пилових бур не буде. Першими почали зеленіти ділянки попід берегом. 23 липня, за півтора місяці після підриву ГЕС, біля селища Мар'янського ми побачили, як насіялись бур'яни і паростки дерев. Ось що, це сама натуральна амброзія. Не росте вже. Ну, поки що бур'ян, який є невибагливим. А з часом, хто його, Бог його знає, скільки треба часу для того, щоб під ґрунт він родився. Національний парк Кам'янська Січ вирішив допомогти природі, щоб не дати шансів амброзії та іншим рослинам-окупантам. Засіяли мул притаманними цьому краю місцевими рослинами. Дуже себе добре почувають, воно як гарне добриво. Тобто ми знаємо, єгипетська цивілізація, вони з Нілу доставали цей мул спеціально, там, щоб вирощувати свої там, якісь оазиси, там, ще щось. От зараз в нас те ж саме. Однак ці паростки вже ніколи не стануть тим знищеним колись великим лугом. Великий луг – це наша історія. Повернути те, що було до моря, ані столітні дуби, ані верби – неможливо. Такий закон природи. Після великих потрясінь вона змінюється і вже ніколи не повертається до своїх попередніх образів. Унікальні кадри водолаза Олександра Куракіна. Чорне море за 2,5 місяці після підриву ГЕС. Вже видно, як мул потроху засмоктує осілий дніпровський очерет. Поміж деревами бігають краби. Шторми і течії розносять сміття на великі простори. Море увімкнуло всі можливі захисні механізми. В інституті я застав чоловіка, який обробляє. В інституті я застав людину, що обробляє проби. Мене вразила кількість бокоплавів. Ракообразні, які обитають на... Це ракоподібні, що живуть на морському дні. Їх там просто неймовірні тисячі. Потребляють органіку, яка... В основному вони харчуються органікою, яка не цікавить більше нікого. Тобто, в перекладі на людську мову, це їдять каку. Кака. Це от якраз... показує, що море... Це свідчення того, що море на будь-які зовнішні впливи дає відповідь. І ось треба спожити багато органіки. Опана. Ми створюємо сегмент, який все утилізує. Море знову стало солоним, візуально чистішим. Відкрився навіть купальний сезон. Та чи означає це, що море відновилось? Тук-тук, добрий день. Ми до вас вернулися, бачите, як обіцяли. Директор Українського наукового центру екології моря Віктор Коморін каже, шторми дуже допомогли вимити забруднення із затоки. А ситуація ліпша, ніж ми сподівалися. Вода в Одеській затоці більше розповсюджується по всьому Чорному морю. Тут залишаються оці токсичні речовини в певних ланках трофічного ланцюжка. Ну, мається на увазі, наприклад, придоння риби, донна поверхня. І коли, наприклад, штормові такі погодні умови, то з дна змулюються оці от токсини і знову потрапляють в море, в морську воду. Наразі вже відкриті пляжі і можна купатися. Але коли дують вітри з Дніпробузького лимана, я б порекомендував постерегтися в ці дні. Ви не купались? Я не купався. Ну, це вже в мене така професійна деформація, скажімо так. Молюски і риба всі ці токсини накопичують, тому вживати їх ще невизначений час буде небезпечно. З
Сотні мертвих дельфінів винесло на узбережжя вже за кілька тижнів після зараження моря. Це ще один показник його стану. Їхні тіла збирають і досліджують причину смерті. Раніше морські савці страждали від вибухів та акустичних сигналів російських підводних човнів. Але свіжі випадки мають зовсім інші ознаки смерті. В одного з дельфінів був повний шлунок напівперевареної риби. Тобто перед смертю він був жвавий і добре поїв. А це, як правило, не характерно для дельфінів, які померли, які тут було викинуто. Скоріше за все, це була інтоксикація. А це улюбленці всіх підводних операторів – морські коники. Їхня кількість завжди була ознакою чистоти моря. Нині їх поменшало. Бувають роки, коли за один заплив трапляється, що за один заплив зустрічаєш штук 5. Ну, цього разу, принаймні, за 5 запливів двох бачив. Вчора бачив морського коника, і наші колеги з прокуратури радісно зафіксували цей факт. Прокуратури з радістю констатували цей факт, фотографуючи на всі смартфони. Вроді б то й на Нікополь скрізь ведуть, і там ведуть, і на Кривий Ріг. Села мовчать. Мовчать, і все. За наше село. Хоч за наше село. За Кривий Ріг, кажуть. Да. І за Нікополь, оженіки, це Мар'їнське, і те, і це висихає. Все літо мар'їнці чекали води. Чули, нові нитки водогонів вже почали прокладати біля Кривого Рогу. Промисловий гігант із Каховського водосховища брав 70% води. Якщо б не будувався цей водогін, думаю, що 80%, а це майже 800 тисяч людей, були б в дуже скрутному становищі. Від Каховського водосховища запитано, і потреба була у воді в 70% всього району. Але коли б ця вся потреба лягла тільки на одне наше водосховище Карочинівське, ми викидуємо з цього обіходу наші підприємства. І потреба води в них також дуже велика. Населеним пунктам по периметру спущеного водосховища воду тягнуть із дніпровських каскадів – Кременчуцького і Дніпровського. В місцевих річках або не тієї якості, або не в тій кількості. Загальна протяжність всіх відтинків – 150 кілометрів. Частина Мар'їнського вже теж з водою. Решту поки не можуть підключити. Труби ще 56-го року – діряві. Дехто в дворах пробурив свердловини, не врятувало. Гірке, солене, таке, що в рота не можна взяти, і скотина не п'є. Та хай як складно дається життя без моря, мар'янці стоять. Ми дуже люди, ми дуже хочемо жити. В Україні ми не хочемо нікуди виїжджати, ми хочемо тут. Ми не виїжджали, ми нікуди не поїхали, не предали Україну і хочемо тут жити. Поможіть нам. Простих рішень не буде. Погляди кардинально різні. Науковці з природоохоронної групи вважають, ці землі справедливо було б повернути природі. Сьогоднішній мейнстрім – відновлювати природність річок. Заплановано в Європейському Союзі відновити природність течії 25 тисяч кілометрів річок. Це не найкраща ідея. Фактично відновити пам'ятник Сталіну. Маючи сучасні технології, ми ж його не повинні робити такі, як він був 70 років тому. Гідрологи ж переконують, води у природному стоку Дніпра забракне. Потреби у нас у всіх все одно десь 1000-1500 метрів кубічних в секунду. А Дніпро зараз нам буде давати тільки 500 кубів. Але головне, щоб спільнота і в тому числі місцеві громади запитували, скажіть, будь ласка, Український гідрометеорологічний інститут, а що буде у зв'язку зі змінами клімату, коли у нас буде маловодзя і де ми будемо брати воду? Професор Інституту радіоактивності навколишнього середовища університету Фукусіми Марк Железняк поділився із нами своїм баченням можливого проекту відбудови ГЕС. Відрізати мілководну частину водосховища, а це 30% території, що повернуться природі та людям. Решту заповнити водою. Тут в Фукусімі, звідки я вам розповідаю, багато водосховищ в горах. У тебе глибоке водосховище, при тому, що територія не дуже велика. А ми будували водосховище на рівні.
Практично що сталося? Що дуже велика територія була покрита водою глибиною 2-3 метри. Може бути побудована дамба, яка буде йти вдовж старого річища Дніпра, під Хортиці, і далі спускатися вниз за течією. Практично третина водосховища, вона повертається на руку. Тож, яким ми побачимо дно Каховського водосховища в найближче десятиліття? Якщо землі затоплять частково, Мар'їнське знову опиниться на березі моря. А єдиною природною оазою буде територія попід лівим берегом Запоріжжя. Водосховище можуть відновити повністю, врятувавши спраглі господарства та виробництва, влаштувавши чергове потрясіння флорі та фауні. Врешті можуть лишити все, як є. У такому разі біля Мар'їнського і вздовж всього русла Дніпра виростуть десятки кілометрів непроглядних бур'янів. На північ від Хортиці будуть голі дрейсенові острівці. А на південь від острова років за 20 з'явиться ліс. Там почнеться нове життя. Туди, вочевидь, повернуться на гніздування птахи, а в Дніпрі можуть знову з'явитися осетрові, якими любили ласувати козаки. Потім херсонські кавуни та помідори лишаться лише у спогадах. Не виключено, що у цій історії відкриється друге або й третє дно. І будь-яка розв'язка приречена бути драмою. Або для природи, або для людей.